70 років тому у Шепарівському лісі загинуло 37 тисяч осіб. Німці розстріляли 35 тисяч євреїв, 2 тисячі українців та поляків. На знак пам'яті про померлих мученицькою смертю євреїв тут відновлено пам'ятний меморіал. Зробити це вдалося силами кількох колишніх наших земляків, а нинішніх мешканців Ізраїлю. Саме вони збирали кошти на встановлення пам'ятної дошки. Опікувався цим питанням голова Коломийської єврейської громади Яків Заліщикер. Ми збирали гроші на протязі 3 років завдяки нашим виходцям з Коломиї, які живуть в різних країнах світу. Виходців з Коломиї, Длятина, навколишніх сіл. Вони в Ізраїлі в основному вони живуть. Завдяки цим людям вдалося відновити цей пам'ятник. Сталося так, що тут по цих табличках і стріляли невідомо хто. Я би хотів, щоб він був в такому ж вигляді, яким він є зараз. На відкриття меморіалу приїхало чимало євреїв. Вони молилися, вшановували розстріляних людей. До шепарівців приїхав і рабин Івано-Франківщини Мойша Лейб-Колесник. Сьогодні канун. Ми знаходимося напередодні великого єврейського свята Новий рік, Рош Хашоне. Це день створення людини. Це вінець творення. Людина – це центр творення, що зробив Всевишній. Найбільша цінність. І ми тепер знаходимося тут в Шепарівцях біля лісу, де багато таких місць по всій Україні, по всій Європі, де людей вбивали, невинних людей, дітей, старших людей, беззбройних людей, мирних людей і добрих людей. За що? За те, що хотіли бути вищими. Ми повинні пам'ятати, що 70 років тому фашистська Німеччина, напавши на Україну, знищила чимало наших земляків, зазначив голова районної державної адміністрації Михайло Негрич. Від обласної та районної влад він висловив співчуття присутнім євреям. Бог дав землю для всіх. І дав для того, щоб кожна нація могла жити на землі, де народилась чи де прийшла переживати той певний період часу. Тому я би хотів, щоб молоде покоління, це покоління, яке сьогодні живе, і на Коломийщині, і Івано-Франківщині, в цілому в державі Україна, гарно відносилось до тих меншин, які живуть на території держави Україна. Біля пам'ятника молилися євреї, а також відправили службу шепарівські священники.